За сприяння посольства України в Угорщині та почесного консула Алекса Рофта, Закарпатська обласна дитяча лікарня отримала обладнання для відділення онкогематології. Це утилізатор голок, тобто всі ін'єкції, які виконуються, голка після ін'єкції повинна утилізуватися, тому що по-любому ми маємо справу, можемо мати апріорі з якоюсь інфекцією, яка передається з крові. Надана гуманітарна допомога складається з медичних засобів та приладів відповідно до списку потреб, переданого послу в грудні 2018 року. Таким чином отримали і деякі розхідні матеріали та сухожарову шафу. Це є обладнання, яке за допомогою якого проводиться стерилізація певних інструментів, а також засобів догляду за хворими. Ну і розхідні матеріали деякі. Оскільки державного фінансування не завжди вистачає на необхідне обладнання, то підтримка меценатів є вкрай важливою. Звичайно, що основне все забезпечується з боку держави. Але ми всі прекрасно розуміємо, що цей відсоток, який виділяється з бюджету на охорону здоров'я на сьогоднішній день, при тому всьому, що технологічний прогрес іде щодня, і обладнання, розхідні матеріали, вони дорожають, тому що вони є набагато якіснішими, більш функціональними і так далі, забезпечити дуже важко. Тут якраз ці моменти, коли співпраця з меценатами, з волонтерами відіграє дуже важливу роль. Відділення онкогематології – одне з найважливіших, адже дітки, які тут перебувають на лікуванні, потребують першочергової уваги. Обрали це відділення дійсно, тому що це є діти, які потребують першочергової уваги. З нашого боку, з боку меценатів, волонтерів і так далі, тому що на сьогоднішній день цим дітям можна допомагати і допомагають, але ви прекрасно розумієте, що є морально-психологічний, етичний фактор даної проблеми і так далі. І дійсно це лікування є дуже дороговартісним і затратним. Варто наголосити, що у Закарпатській обласній дитячій лікарні щороку відбувається часткове оновлення обладнання. Минулому році ми закупили наркозно-дихальну апаратуру сучасну. Ми закупили експертного класу ультразвуковий апарат для обстеження дітей, в першу чергу, з вадами розвитку серця і так далі. Наразі вже майже все отримане обладнання використовують під час лікування, а до кінця тижня обіцяють встановити і сухожарову шафу.